А до нас вже приєднується речник Одеської військової адміністрації Сергій Брачук. Сергію, вітаємо вас. Слава Україні, слава Збройним силам України. Вітаю, дівчата, рада і бачити вас. Героям слава. І ми маємо гарні новини з фронту. За останні дні українські військові звільнили та закріпились у 8 населених пунктах, а саме Любомирівці, Хрещенівці, Золоті Балці, Біляєвці, Українці, Великі та Малої Олександрівці, а також у Давидовому Броті. І на різних ділянках фронту вдалося заглибитися на відстань від 10 до 20 кілометрів. І на Херсонщині наразі деокуповано понад 50 населених пунктів. І ми зараз бачимо відео, і будемо бачити впродовж розмови з різних населених пунктів, де піднімають український флаг. Тож, загалом, питання таке перше до вас, пане Сергію. Чи можемо ми казати, що окупанти стрімко тікають з Херсонщини? Я розумію ваші емоції, розумію емоції наших глядачів, ну і, власне, про свої емоції теж буду говорити, звичайно. Єдине, що просив би, ну, звертаюся, я ж кажу, я маю на увазі тут всіх, звертаюся до себе в тому числі, які б не були зараз такі, ну, просто дивовижні, навіть на мій погляд, навіть з точки зору військового мистецтва, емоції і наша радість, вони цілком закономірні, треба радіти, але треба, знаєте, трошечки пригальмувати в плані того, що не треба робити зараз якихось завищуваних оптимістичних прогнозів, та й взагалі прогнозів. Я не до того, що в чомусь сумніваюся, навпаки, але ну, трошечки давайте будемо стриманішим, тому що наш емоційний стан, він передається, звичайно, і нашим військовим, вони мають бачити, що ми радіємо, але і не маємо на них права тиснути цими емоціями, тому що це, знаєте, я вибачаюсь за порівняння, це як в футболі, коли рідні стіни допомагають, але інколи оцей тиск трибун, він, знаєте, він спонукає футболістів, в даному випадку наших героїчних хлопців, до того, щоб, ну, будуть якісь, можливо, помилки. Тут, власне, про помилки. Всі на війні роблять помилки, це однозначно, десь помиляються командири, десь солдати діють не так, але... Слава Богу, що наші хлопці практично їх не роблять, ворог робить і дуже багато. Тому ми, звичайно, не будемо зараз говорити, що от ворог там зібрав речі крадені, а ми бачимо по тих фото-відеоматеріалах, по цих пакетиках, по цих мобіках, які валяються потім в наших херсонських степах, з якими вони там сумками цивільними, перш за все, що в них там, що вони крали, я не знаю. Так от, не хотілося, щоб ми говорили про те, що ці чмобіки, вони просто тікають, їх вибивають. Їх вибивають, їх знищують, тому що було чітко сплановано усі ті військові операції, які сьогодні відбуваються і на півночі нашої області, і поблизу там інших населених пунктів, які є ближчими до обласного центру, до нашого Херсону. Тому, ну і наша звитяга, до речі, в російській мові немає такого слова, як звитяга, на відміну від української мови. І саме звитяга наших хлопців дозволяє нам сподіватися, що ми не лише будемо бачити пам'ятник Кавнові, а й наступного року вже їсти те, до чого ми звикли з раннього дитинства, так само, як і вся Україна. Тому ми сьогодні маємо говорити про чітку систему управління. Я трошки казенною мовою, але це маємо сказати. Систему управління з боку наших військових, про планування таких дій, про використання тих засобів і вогневого, перш за все, ураження, яке у нас є, мобільно, дотично до ворога і дуже влучно, на відміну від того вогневого валу, який пропонував ворог у свою чергу. Ворог, слава Богу, має декілька таких моментів, на яких би я загострив увагу, і чому так відбувається сьогодні на Херсонському фронті. Я дуже обережним хочу бути в словах, не говорити зараз, він провалився, але це близько до того. От, дуже близько до того. Так от, те, що наші спланували, я вже це сказав, а ворог, він не навчився воювати сучасними методами. Гарматне м'ясо. Ми ж не даремно про це говоримо. Вони, дивіться, між собою, маємо такі відеоматеріали, один одного так і називають. Ви ідіоті, як пушечне м'ясо. Вони цього не стидаються, вони про це говорять. Тобто, діди воювали і своїх онуків, вже правнуків не навчили. І це добре для нас. Артилерії в них багато. Артилерію вони використовують нещадно,
І, на жаль, дуже багато у нас і поранень, і втрат саме за того вогня артилерії, який є. Але це та тактика, яка, можливо, у Другій світовій війні і принесла кількістю перемогу Радянському Союзу, сьогодні це тактика програшу. І слава Богу, що так воно є. Ще інші моменти. Я після війни дуже мрію поставити пам'ятник російській військовій корупції. Це просто, це має бути пам'ятник, і навіть я не кажу державне свято, не дай Боже, але якась там якась дата відзначена, тому що та корупція, ті хвороби російської, радянської імперії, які, власне, їх і згубили свого часу, вони просякли усе суспільство. Воно не суспільство, це цю орду, давайте говорити відверто, російську, що сьогодні нам допомагає, в тому числі, робити ті кроки, які ми робимо на території тимчасово окупованої Херсонщини. Тому русня дійсно біжить, і хай біжить і подалі. Одне питання, як вони будуть переправлятися через Дніпро. Поки не так холодно, нехай пливуть. Це те, що можу порекомендувати. Ще найкраще, аби вижити, треба здаватися в полон. Я знаю, що вони нас чують, і нехай використовуються. Підрозділи російської армії на Херсонському напрямку зазнали втрати. Вони примістили десь 150 поранених своїх військовослужбовців та близько 50 одиниць пошкодженої військової техніки у Веселе біля Каховської ГЕС. Про це нам повідомляє Генштаб ЗСУ. Ну, у росіян є втрати, але чи може так звана мобілізація на Росії змінити ситуацію та значно поповнити їх резерви саме для наступу? Чи може таке бути? Ну, дивіться, ми говорили вже з вами в попередньому спічі про кількість дійсно мобілізованих, їх є, ще раз кажу, певна кількість. Звичайно, Лідіот Шойгу буде говорити про 200 тисяч, там і про 300 тисяч вони можуть говорити про мільйон, півтора мільйона. Але що маємо в реалі? По-перше, їх треба готувати, а їх не готують і просто кидають на фронт. Чим це закінчується, ми теж бачимо. Чи вплине така якість, тут від кількості до якості, якість цих мобілізованих на ситуацію на фронті в даному випадку і на перспективу? Я сподіваюся, що ні. Ну, я навіть цьому впевнений. Тому що, власне, протиставити ці гарматні м'ясо, цю гарматну м'ясо, ці гарматні масі ми можемо саме те, що вже протиставили. Це наші мобільні дії. Це та тактика, яка сьогодні ворогу не дає спокійно дихати ні вдень, ні вночі. І тоді ми можемо говорити про те, що деякі підрозділи дійсно втікають. Якщо ні, то буде те, що відбувається зараз 126-ю окремою бригадою берегової охорони. Це селище Перевальне, я неодноразово в ньому бував, коли Крим ще не був анексований. Це бойова бригада, але вона все. Там залишилося дуже мало особового складу, вони понесли величезні втрати, і сьогодні там в Криму намагаються набирати саме мобілізованих, в тому числі до цієї бригади. Яка їх якість? І знову про якість. Вона, вибачте слово, ніяка. Туди йдуть дідугани, які за 60, як вони пишуть, знаєте, мене це дивує, мають афганський досвід. Різні війни, різна мотивація, і все-таки вік дає про себе знати. А наші діють піхотою, легкою, мобільною піхотою. Тут можна задати тероборону, яка виконує дуже часто ці функції, і тому і мотивація. Ну, завжди казав про мотивацію. У мобіків мотивації немає. Вони відчувають себе тут чужими на нашій землі. Я думаю, що радянські солдати в Афганістані відчували, почували себе більш комфортніше, ніж зараз росіяни почувають себе в Україні. Не дивлячись там на якісь моменти, як вони кажуть, нашої спільної радянської історії. Ні, вони тут чужі, вони це відчули, і це, слава Богу, це те, що нам допомагає. Тобто я не бачу, що на даному етапі, та й в майбутньому, це якимось чином вплине. Немає мотивації, немає якості підготовки. Немає зброї, ми бачимо цю проблематику. Ми бачимо. Зброї немає. Вони вже починають здаватися в полон. І сьогодні навіть є вже такі відеоролики з'являються. І це добре. Це добре. Це те, що їх деморалізує. Так, і у нас останнє питання до вас сьогодні. Чи відомі якісь подробиці про бавовну у Херсонському готелі «Нінелі», яка був сьогодні?
Бачите, потепління у світі, воно змінює оксамитовий сезон на бавовну, вже Херсонщина нашу зачепила, з Криму йде, так бачите, воно так тягнеться, бавовняний такий сезон. А які подробиці можуть бути? Херсонська земля, працюють всі, Збройні сили, рух опору, партизани і кара небесна. Ну, от, можливо, це кара небесна, тому, ви знаєте, в цій ситуації, знову вибачте, що згадаю футбол, був такий великий дуже тренер український за ім'ям, за всіма показниками, морально в тому числі, Валерій Васильович Лобановський. Він казав, гра забувається, результат залишається. Оце та ситуація, коли і гра не забудеться, правда, але результат набагато важливіший. І це буде отак постійно. Я, до речі, зараз би хотів сказати колаборантам, я до них дуже часто став звертатися, не до того, що я хочу врятувати їм життя. Чесно, я не хочу рятувати життя, я хочу їх попередити, що вам дуже буде погано. Якщо ви думаєте втікати десь на Магадан, вас там не приймуть, ви не доїдете. Краще починайте працювати на українські збройні сили, на підпілля, і там на суді буду виступати і говорити, що вам рік-два термін давали менший, ніж ви того заслуговуєте. Я це обіцяю от вам в ефірі. Але хай виходять, пишуть чат-бот. Будемо з кожним розбиратися. Є така можливість ще врятувати себе. Дякуємо, Сергію, що долучилися. І будемо запрошувати вас ще і чекати у нас на ефірах. З нами на зв'язку був речник Одеської військової адміністрації Сергій Брачук. Дякуємо. Дякую. Дякую вам. Буквально одну фразу я скажу, звертаючись традиційно до земляків, що коли є мрія, вбити мрію неможливо. Чекайте, Збройні сили вже поруч.